Подібне шокуюче падіння трапилось у потязі Рахів-Київ. Чоловік вночі звалився з верхньої полиці, сказав дружині, що почувається добре, і далі ліг спати. Під ранок медики констатували його смерть. Ми знаємо, що смерть настала не внаслідок падіння, вона стала, ну, тобто, так чи інакше пасажир помер внаслідок якихось проблем з внутрішніми органами. Пасажири були певні вади зі здоров'ям, це має от підтвердити медична експертиза. Олександр Шевченко каже, у цьому році це вже другий пасажир, який не втримався на верхній полиці. Аби уникнути таких випадків, слід користуватися пасками безпеки. Паски безпеки, вони насправді вони знаходяться у провідника, і я не зустрічав в правилах, та, що було прямо передбачено, що провідник має забезпечити от всіх, от кожен вагон, кожне місце. Та. Зазвичай це відбувається провідник за запитом людей, які хочуть там дитину захистити чи дорослого, вони видають такі паски. А от якщо провідник скаже, що паска безпеки немає, йдіть до начальника потяга або телефонуйте на гарячу лінію Укрзалізниці. Зазвичай їх не вішають на місця, аби не вкрали. Деякі люди, на жаль, ці паски забирають із собою, прив'язують ними саджанці. Паски безпеки перевіряються щоразу, як поїзд прибуває до депо, ну але у нас є достатній запас ременів. У новіших вагонах таких пасків немає. Місця обладнані спеціальними металевими бортиками. І це ще не все. Усі вагони, які ми купуватимемо та ремонтуватимемо в наступному році, ми вже обладнаємо спеціальними шторками, які ще закриватимуть пасажира верхньої полиці, де додаватимуть, окрім безпеки, ще й трошки приватності. Але весь рухомий склад Укрзалізниці, більше ніж 3000 вагонів, його неможливо одночасно переобладнати. Але раптом що знайте, якщо ви не їдете в потязі зайцем, ви застраховані. Ви в своєму квитку можете побачити номер страхової компанії, яку ви також маєте звернутися і повідомити про те, що відбувся страховий випадок, відбувся в такому-то вагоні, такого-то поїзду за таких-то обставин, зазначити своє прізвище на батькові, свої адресні дані, свій номер телефона і номер квитка, відомості про там, застраховану особу. І все-все фіксуйте. Однак на великі відшкодування сподіватися не варто, розповідає експерт із захисту прав споживачів Максим Несміянов. Якщо ви умрете в вагоні, по вині Укрзалізниці вам заплатять, вернее вашим родственникам, 102 тысячи гривен. Если же вы пострадаете, вы получите какое-то увечье, то Укрзалізниця будет компенсировать ваше лечение в объеме до 200 гривен в день. И в максимальном объеме до 50 тысяч гривен. Укрзалізниця очень тяжелая. Она вообще фактически не идет навстречу потребителям. Якщо страхова компанія на зустріч вам не йде, звертайтеся до суду. Однак краще таких проблем не мати, а для цього слід таки зачепити на своїй поличці пасок безпеки. Чого не зробив пасажир поїзда Рахів-Київ. В тому потягу на його місці був ремінь безпеки, він ним, на жаль, не скористався. Тож, друзі, бережіть своє життя. Якщо їдете на верхній поличці у потязі, користуйтеся пасками безпеки. А якщо постраждали, звертайтесь до страхової.